Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Зачитаємо разом Біблію, Слово Господнє, яке записано в книзі пророка Ісаї, 66 розділ, з 1 по 5 вірші. Книга пророка Ісаї, 66 розділ, з 1 по 6 вірші, по 5 вірші. Так говорить Господь: небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? І яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя. І так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Інакше, хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці, дарунка приносить, вживає свинячої крові, складає з кадила частину пригадувальну, одночасно божка благословить. Отак, як дороги свої вони повибирали, і до гедот тих своїх уподобання чує душа їхня, так виберу я їх на зведення, і предмета їхнього страху на них наведу. За те, що я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, і не чули вони, та чинили лихе в моїх очах, і вибрали те, чого я не жадав. Послухайте слова Господнього ті, що на слово Його тремтите. Кажуть ваші брати, що ненавидять вас, що ради ймення мого виганяють вас. Хай прославлений буде Господь, і ми вашу радість побачимо, та будуть вони посоромлені. Ісая прекрасно розумів, перед ким він ходить. Він прекрасно розумів, тому що одного часу він побачив своїми очима того, перед ким він ходить. І ми знаємо, що коли він побачив, він впав. І навіть будучи Божим пророком, він казав: «Біда мені, горе мені, тому що я серед народу нечистоустого, і в мене нечисті уста». Але він, побачивши один раз, він віддано служив після того все своє життя. І ви знаєте, для нас дуже важливо кожного разу бачити і усвідомлювати того, перед ким ми служимо, перед ким ми ходимо, перед ким ми живемо щодня. І ось Господь Бог, Він сам говорить про себе, Він дає свідчення, Він ніби нагадує для людей, які мали б це знати. Він говорить про те, ким Він є, яким Він є. Небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Для нас здається, що земля – це, ну, вершина того, чого можна бажати. Хто володіє над землею, всі люди намагаються володіти над землею, захопити якомога більше собі, щоб мати більше тут влади, чи мати більше якогось майна, чи ще чогось. Але ось Господь звертається: земля – це підніжок для ніг. Воно, ну, це таке річ, за яке не варто нагинатися, яке не вартує уваги. Ось такий наш Бог, ось це той, перед ким ми сьогодні, перед лицем якого сьогодні ми зібрані. Небеса – це Його престол, а земля – це тільки Його підніжок. Його не вміщає весь Всесвіт, тому що все ним створено, тому що Він все створив. І Він володар над всім. Але разом з тим Він говорить ще одну дуже важливу особливість про себе. І при тому, ким Він є, при тому, як Він, яке положення займає, і при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Ось Бог визначає кілька груп людей. Він говорить, що Він дивиться. Він дивиться на людей і Він бачить. І перше, кого Він відзначає, це вбогих. І чому, здавалось би, Він відзначає вбогих? Невже на них варто дивитись такому великому Богові? Але вбоги, а вірніше, ставлення до них визначають рівень вірності Богові.
Рівень вірності Богові визначається ставленням людей до вбогих, ставленням до того, хто не може за собою постояти, ставленням до того, хто є незахищений. Ставлення до такої людини визначає рівень моєї вірності Богові. Адже окрім Бога нема кому заступитись за вбогого. І Бог впевнено заявляє, що Він той, хто заступається, Він той, хто дивиться за вбогими. Друге, на кого Він дивиться? На розбитого духом. Інші дослідники Божого Слова, перекладачі, вони відзначають, що це може називатись смиренний або впокорений. Зламаний духом – це смиренний або впокорений. Ось Бог дивиться на таких людей, і він пильнує їх, наглядає за ними. І наступне – це тремтячий над моїм словом. Це людина, яка читає Боже Слово не просто так для розваги, не просто так для того, щоб мати якісь знання, але читає з тремтінням, читає тому, що воно для неї важливе, читає тому, що вона хоче виконати, читає тому, що усвідомлює, що це слово самого Бога, що це є найважливіше слово, яке можна знайти в своєму житті. Ось Бог говорить, що Він дивиться за такими людьми. І ми усвідомлюємо, розуміємо, що це слово «я дивлюся», воно говорить те, що Бог має добрі наміри. Він дивиться на те, щоб допомогти, Він дивиться на те, щоб благословити, Він дивиться на те, щоб підтримати і щоб дати вчасну допомогу. І ось Він визначає ще одну групу людей. І ми зачитали, це досить великий перелік або характеристики, якими Бог його називає. Інакше ті, хто ріжуть вола, одночасно вбивають людину і так далі. Іншими словами, вони устами своїми шанують мене, але ділами мене відкидають. Це люди, які одною рукою приносять жертву Богові, а другою рукою роблять гріх. І як підсумок цієї характеристики, це люди, які намагаються принести Богові якийсь відкуп за те, щоб далі продовжувати жити своїм гріховним життям. Вони думають, що вони дадуть щось Богові, і Бог закриє очі на те, що вони живуть своїми гріховними пожадливостями. Але Бог говорить, я дивлюся. Бог говорить, я дивлюся. І те, що Він дивиться, означає, що Він бачить. І Він прекрасно усвідомлює те, як я живу. Те, як я служу Йому. Те, як я жертвую Йому. Те, чому я роблю якесь добре діло. І після цих слів ми читаємо про певний присуд Божий. Так виберу я їх на зведення. І предмет їхнього страху на них наведу. Оте, чого люди бояться, саме те досягне їх. І це, напевно, найгірше, коли ти боїшся якоїсь речі і, власне, бути досягненим саме цією річчю. І ми знаємо, деякі люди, вони мають особливий страх, бояться саме чогось одного, не в загальному смерті чи в загальному якоїсь небезпеки, але ось мають страх перед чимось одним. І Господь говорить, що саме цей предмет їхнього страху я на них наведу, або Він їх наздожене. Він говорить, що я виберу їх на зведення. Чому? Тому що я говорив, я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, і не чули вони. Не тому, що Бог говорив так, щоб вони не чули, а тому, що коли Бог говорив, вони закрили свої вуха. Коли вони почули, вони вирішили нічого з цим не робити. Коли вони отримали Божу волю, вони відкинули її. І вони чинили лихе в очах Божих. І останній текст, він говорить, знову ж таки, Бог звертається до тих, хто тремтить над Божим Словом. Послухайте Слово Господнього ті, хто на нього, на Слово Його тремтете. І він говорить, щоб ті люди, які тремтять над Божим Словом, щоб вони не боялися, щоб вони не дратувалися, щоб вони не засмучувалися
тими словами, які чують від безбожних людей. Щоб ми не брали до свого серця ті слова, які чуємо від людей, які не вірують в Господа. Він каже, отак кажуть ваші брати, що ненавидять вас, що вас ради імення мого виганяють. Що вони кажуть? Хай буде прославлений ваш Бог, і тоді ми побачимо вашу радість. Вони насміхаються іншими словами. Іншими словами, це ну що, ну покажіть, де ж ваш Бог? Іншими словами, ну коли він вже прийде? Ось вже пройшло 2000 років, він як не приходив, так і не прийде. Та нічого не буде. Все, що ви робите, це даремно, воно пуста трата часу. Це пережитки минулого або якісь дурниці, які понавигадували колись люди. І ось є люди, які насміхаються, але Господь відповідає, він чує. Він знає, але він відповідає свій вирок, він свій присуд приносить. Він каже, та будуть вони посоромлені. Брати і сестри, ось сьогодні ми прийшли перед Господнє лице. Перед лице того, хто створив все і володарює над всім. Перед лице того, хто сказав перше слово, і земля сталася. І сталося все, що існує. І перед лице того, хто скаже останнє слово, коли все, що існує, припини своє існування і перейде на новий рівень. Коли він буде судити людей. І буде судити згідно з тим, як вони жили. І сьогодні ми прийшли перед цього Бога для чого? Для того, щоб впокорити свої серця. Для того, щоб визнати себе, що насправді ми є грішники. Для того, щоб каятися перед Його лицем, тому що нам нема чим хвалитися. Для того, щоб опустити свою голову перед Ним і просити Його милості. Тому що кожен гордий, він буде посоромлений. І сьогодні ми звернемось до нашого Бога в молитві. Молитві покаяння. Молитві навернення. Молитві освячення. Молитві прославлення і возвеличення. Вилийте свою душу перед Ним, тому що Він вас знає. Він дивиться на вас. І Він хоче почути від вас ваші щирі слова, ваше покаяння. І нехай буде прославлене Його ім'я зараз в наших молитвах. Амінь. Моліться.